Вы крок за кроком, сотню метров за сотню метров, вы идете вперед, незважаючи на вогонь, на спеку. Вы робите те, что в принципе в інших умовах було б неймовірно, неможливо. Користуючись нагодою, я хочу вам вручити відзнаки, цінні подарунки за вашу відвагу, за вашу звитягу, за ваш героїзм. Володимир Георгійович, ще вам дякую. Дякую за мужність, за доблесть, Василь Олександрович. Дякую за себе. Дякую. Ще вам дякую.